Слава Україні! Сьогодні 5 квітня, 7:05. Ранок виїжджаю працювати і покажу зараз, що робиться з роботою в нашому місті. Буду працювати на багатьох програмах, такі як Bolt, Uklon, Sprut і GoGo. І навіть є програма RxSat, але я по ній ще взагалі нічого не зробив. І практично нічого, взагалі не розумію, що за програма, які там закази. Ну, це таке. Будемо включатися і пробувати дивитися, що буде. Якесь замовлення в ефірі є на оконі, вже немає. Так, всі програми включив, чекаємо замовлення, 7:07. Вчора, 4 квітня, я трішки працював, десь з 3 години до 8. Ну, по роботі скажу так собі, дуже все печально, дуже мало роботи, дуже мало, з 3 часов до 8, там грязними вийшло там 400 з копійками гривень. І дуже багато часу просто стоїш, весь час просто стоїш, вже просто не знаєш. Я ось навіть вже дістав книжку, яка в мене була в машині, почав читати. Якось так. Всі новини перелистав, не можу що зробити, не можу що дивитися. Дістав книжку, читав книжку, грав ігрушки на телефоні, говорив по телефоні з товаришами, друзями. Ну, така ситуація. Така наразі ситуація. Прийшов заказик по GoGo на зодчих. Поїхали. Завершиться замовлення. На Поділля, це райончик, мінімалочка 43 гривні по безналу. Взяв ще одне замовлення, вже по Болтові. Виїжджаємо далі. Зробив замовлення на ЖД за 5-6 кілометрів, 69 гривень по безналу. 7.56 я зробив 2 замовлення. 8.55, я вже годину стою на тому ж самому місці. Нікуди не поїхав, ніякого заказу, нічого не взяв. Все якось дуже глухо, висить один заказ в ефірі зараз в уклоні. З Бажанова на Промишлену вулицю. Це, типу, ну, далеко їхати, мінімалка там, ну, типу, взагалі не варік. Стоїмо, ждемо, поки треба дещо заскочити на нову почту, то, можливо, зараз поїду. Треба відправити поясне спорядження. Так вийшло, в мене є поліцейське поясне спорядження. Я його відправляю. Де? Івано-Франківську область, там потрібно їм. Якось так. Ну що, поговоримо про те, що чого не було стільки часу відео. Відео не було того, що 24 числа зранку я встав, як обично, збирався зранку виїхати, там 2-3 годинки попрацювати і поїхати на роботу свою. Що від того? Я зранку встаю, там поснідав, зібрався, вийшов в машину, прогрів, дивлюсь, в мене. Ну, треба заправитись. Їду на заправку заправитись, там здоровенна черга, просто нереальна черга. Метрів, я не знаю, 150. Ну, я такий, типу, це не варіант сидіти чекати цю чергу. У мене там не зовсім так було мало палива. І я включив програму. І так вийшло, по спрутові взяв заказ на Київську до лікарні. Везу жінку. Все спокійно, все нормально. Дивлюсь на другі заправки теж в очереді. Пробок, заторів, в принципі, не було. Ну, по місту в плані. Тільки на заправках було куча черг. Куча просто черг. Я не розумів, що робиться. Коли я зранку снідав, я зранку подивився, в YouTube зайшов і побачив відео про, ну, що в Харкові бомблять. Стріляють, типу, я якось так... такого великого значення не придав, не сильно розібрався і такий думаю, ну, блін, інтересно, що це робиться. Ну, типу, це десь там, типу, що треба працювати, треба заробляти гроші. Я виїжджаю, беру цю жінку, везу. Тут в неї дзвонить телефон, вона по телефону говорить, я так поняв, з дитиною своєю.
заспокоює її і каже: не хвилюйся, все добре, збирай речі, документи, гроші і чекай мене вдома, я там, типу, скоро повернусь. Я так уже думаю, інтересно. Десь 7 годину ранку до мене дзвонить моя дружина, яка повинна ще була спати, бо їй на роботу після обіду. І вона, як би правило, там спить до години 9-10, там плюс-мінус. Тут дзвонок в 7 ранку, і я такий, що-то не то. Беру трубку, вона просто істеричним криком кричить: все, вертайся додому, поїхали бігом додому і все. Кажу: ну, типу, я зараз вже жінку відвезу і приїду, я вже поняв, що щось не тоїться. До неї позвонила мама зранку і сказала, типу, що, ну, каман, війна. І ми такі всі охеревші. Я жінку завіз, жінка теж там вже спішила дуже на роботу. По Київській були пробки, вона там буквально метрів 150 поняла, що їй буде швидше добігти. Вона вискочила, побігла. Я вже розвернувся, поїхав додому. Понімаєш, їхати додому, а треба заправитись. Лампочка вже блимає, все світилося на паливо, і якби треба, типу, така якась не пойми що, і машину лишати без заказик Покришкіна. І лишати машину якоби там не спустим, ну далеко не поїдеш. Я поняв, що це не варіант. Кажу дружині, що ні, типу, я зараз їду на заправку, заправлюся і будемо тоді щось думати. І я ще якось так спокійно до цього всього ставився, ну відносно спокійно, до того моменту, поки я не почув сигнал тривоги. В перший раз я почув сигнал тривоги, який не був провіркою системи чи щось такого плану, бо весь час, коли були ці сирени, всі такі знали, там десь чули інформацію про те, що буде там перевірка сигналу, справності і таке. Цей раз ніхто нічого не казав про перевірку, і тут сирена. І так хоп, люди заметушились, почали всі бігати. Вже з сумками, прям з речами, з чемоданами кудись бігли, метушилися. Я ще так, типу, не злякався, але якось теж так якось сильно до цього якось так не знаю. Потім після цього я почув вибух. І вибух був сильний. Зразу до мене дзвонить жінка, каже, типу, бахнуло, ти чув? Кажу, да, чи вона каже, у нас шибки в квартирі потрусилися. Типу, я такий, о, бляха, типу, це вже не серйозно. А вибух був в Калинівці, а квартира знаходиться, вікна виходять з квартири в протилежну сторону Калинівки. Тобто Калинівка, а вікна виходять в ту сторону. І удар, ну, вибух був такої сили, що затрусилися шибки в протилежній стороні від місця вибуху в квартирі. Я вже дуже сильно напрягся, вже чекав чергу. Черга була дуже велика, нижче мегамола, я стояв по 600 річ на око. І я десь приблизно години дві так точно стояв, а то і дві там з копійками. Я стояв години, чекав чергу. Потім був ще один вибух. Так само за сиреною був ще один вибух. Я вже напрягся, вже під'їхав, заправився. Вже прийшло там 2 години. Ми мали на роботі займатися машиною і віддати вже власнику машину, ну, попередню, яку ми вже зробили. Дзвоним до власника, що забирає машину, бо типу, ми не знаємо, ми, наверное, будемо їхати з міста. Він такий, да, понятно, типу, окей, я все понімаю, типу, приїхав, забрав машину. І ту машину, яку ми вже мали би робити, вона вже в нас була. Тож дзвоним власнику, кажемо, що ми їдемо, або забирає машину, або, ну, вона в нас де стояти, є місце, де, щоб її тримати, якби. Але, ну, ми не знаємо, коли ми приїдемо, що буде взагалі, і, типу, як взагалі все буде. То він приїхав, теж забрав машину. Мій колега теж якось спочатку так не сильно до цього поставився, такий каже, та що ти, типу, говориш? Ні, типу, їдемо працювати. Я кажу, ні, ну, типу, якась херня. Через буквально там півгодинки, годинку він дзвонить до мене, я ще на заправці, каже, типу, ні, ми валимо, типу, з міста, бо, типу, не пойми, що робиться, типу, страшно, а в нього дитина маленька. Я дочекався на заправці, заправився, і після цього поїхав додому. За цей час жінка пішла в магазин, щось там скупила, якісь там першонеобхідні, якісь там крупи, трохи м'яса,
такого. І цей. Я розумію, що на річці, якби, в принципі, дуже мало, і теж непонятно, що буде робити далі. Чи будуть працювати термінали, чи буде працювати банк, чи буде це все працювати. Я вирішив, що піти, треба зняти гроші. Ну, якби налічку мати при собі. І, звісно, всі банкомати теж кілометрові черги. Все дуже, дуже було стрьомно, напряжно. Всі чекають, читають новості, всі дивляться, де що робиться. Ну, напряжна була ситуація. В ітогі ще батьки підняли паніку в селі. І я так і не дочекався до банкомату, не зняв гроші. І приїхав вдома, ми одразу зібралися, поїхали в село. В селі я вже зняв налічку. В селі було спокійно. Були тривоги, було цей. Ми були в жінки в них батьків, тещі з тестю. І приїхала старша сестра з чоловіком і з сином. Ну, і в нас там був підвал, і ми його обустроїли, бо не знали, що буде. Якби якесь укриття. Ми обустроїли підвал, прибрали там, постелили, якби зробили такі спальні місця, занесли подони, застелили матраси, і перших два дня ми там ночували, прям повністю ночували. Потім вже третій, четвертий день вже там ночували ми. Ночували, але якось через раз. Бо вже я з дружиною вже спали в квартирі, а сестра з сином і чоловіком спали в підвалі, бо вона, ну, понятно, за дитину вона сильно переживала. Якось так прийшов час, я зрозумів, що нема час, нема, ну, нема смислу просто стільки сидіти, чекати, не пойми, що чекати. І вирішив от уже вернутися. Вернувся я вже, це другий тиждень. Працював там, так сказати, інколи там пару заказів зробив таких за цей час. Ну, нічого такого не було. Там в основному було на основній роботі працював. Так от, така ситуація. Треба жити далі, треба не зупинятися. То, що робиться, це страшно, це ужасно. Ну, такі зараз реалії наше життя. Потрібно працювати, потрібно обертати ці кошти, щоб вони йшли в економіку. І якось це все продвігалось. Да, я согласен, що більшість з нас працює неофіційно, нічого не платить, ніяких податків не платить. Але для того, щоб працювати, нам потрібно заправлятись. Для того, щоб заправитись, нам потрібно занести гроші на заправку, заправитись. Заправка платить налог в державу. Точніше, ми платимо на заправці, заправка вже з цієї суми платить налог в державу. Так само ламається машина, масла, фільтра і все таке. Ми купляємо в магазині, магазин за це ми купляємо в магазині, даємо магазину і гроші, і магазин має змогу заплатити податки держави. Таким чином, ну, все рівно ж провертаються гроші, провертаються кошти, і ми, якби, ну, таким чином ми підтримуємо все рівно економіку. Можливо, не сильно, ну, підтримуємо. Всі кошти, які в мене були, там, такі резервні, на приваті, як воно, плюс, бонус плюс, там в мене оказалось аж 160 гривень. Я їх, звісно, всіх переказав. З ковідної тисячі у мене теж там щось там 500-600 гривень було. Я їх теж одразу переказав, з фішки переказав. Ще деяку частину грошей теж переказав на армію. Так само всі близькі мої переказали в перших пару днів. Якось так, теж таким образом, якимось чином внесли вклад якийсь малесенький, але, ну, це, я думаю, краще, ніж нічого. Ну, от прийшов час, вдома сидіти вже просто неможливо. Тож розумів, що прийшов місяць часу, і сидіти далі вдома, на шиї в батьків, ну, не варіант. Ми приїхали і працюємо. Працюємо, працюємо. А роботи немає, що працювати. Я вже годину сижу і нема взагалі нічого. Два замовлення, там на 100 з копійками гривень і все. І це дуже печально. Ну, такі реалії теперішнього часу у нас. Можливо, якось воно все зміниться ближайшим часом. Дай Бог, щоб воно все швидше закінчилось позитивно, з найменшими втратами.
в Україну понад усе. 10.24, до цього часу ніякого заказу не було, взагалі прилітало пару заказів, десь Стадниця, Щитки, десь, коротше, з ближніх сіл, це їхати дуже далеко, Торішні, Кокущі. 10.24, два закази зроблених на суму 69 гривень і 43 гривні. Красота, красотіша. На нову почту забіг, відправив поясне, поїде він, комусь принесе користь. Їду зараз, заберу товариша, він на СТО, і поїдемо, будемо займатися якоюсь роботою в себе, в гаражі. І якось так, потім, не знаю, потім ще може включуся, вийду, подивлюсь, що буде, може ще якісь два закази зроблю, хоча б якихось мінімальних, не знаю, хоч щось. Ну, такі реалії, така ситуація зараз у нас з роботою в таксі. Весело, очень весело. Дуже багато машин на київських, з Київської області, одеських, луганських, донецьких, чернігівських номерах, миколаївських. Дуже багато приїхало людей, переселенців, біженців, хто як приїхав. І половина з цих машин обклеєними різними службами таксі. І вони всі, звісно, тут теж працюють. Роботи, в принципі, мало. А коли прибавилась ще більша кількість водіїв, роботи, відповідно, стало ще менше. Не знаю, надіємося, що появиться хоч якась робота, хоч щоб хоч всім, хоч по чуть-чуть, але та й була робота, бо так зовсім дуже все плохо, дуже все печально. Роботи нема, та ще куча водіїв. Така ситуація. Якось так там. 18.38, їду я додому. З роботи, так сказати, з халтурки, весь час я не працював. В таксі, відповідно, нічого не зробив, не знаю, які там замовлення були. Зараз їду додому з Замостя на Вишеньку, то в процесі виставив фільтр, подивлюсь, може щось прийде. І так буду моніторити ефір, уклоні спотові. То 18.59, я вже на Вишеньці, вже доїжджаю додому. І що, який ток? Сьогодні в мене в таксі вийшло, грубо говоря, зранку, з 7 ранку до 10.30 заробити 69 гривень по Волтові і 43 гривні по GoGo. І це все вийшло по безналу. По безналу. Така робота. За час, поки їду додому, було два закази по спрутові, які настільки швидко улетіли, що я навіть не встиг побачити, звідки, куди, яка і що взагалі. Ну, якось так, болт мовчить по доїзду, уклон теж нічого немає. Така от робота. Така зараз робота. Така зараз робота у всіх. На цьому ролик завершується. Всім гарного настрою, здоров'я, успіху. І щоб закінчилася ця вся херота у нас в країні і жили всі хорошо. І повернулися всі живі. Скоріше все закінчилось. І появилася робота. Всім гарного дня, настрою, вечора, дня. Ранку. Пока.